Символічні соняхи, солодощі, одяг, іграшкові жовто-блакитні голуби. Тут буквально все пронизане українським духом. Голуби миру. Повішу на ялинку, купила собі і дочки. Хай будуть гарні, діти зробили. Цей ярмарок організували волонтери з Білої церкви та сусідніх сіл, аби зібрати гроші на потреби українських бійців. Наголошують, забути про наших захисників означає зректися віри у перемогу. Хай бережуть себе і вернуться живими. І здоров'ячка, і сіли. На початку я допомагала переселенцям, а вже десь із весни я вже гарно почала допомагати хлопцям. Придбали ми дуже багато вже всього. Тепловізорів вже більше десятка точно придбали, машину придбали, два дрона придбали. Серед гостей ярмарку і дорослі, і діти. Навіть найменші відвідувачі добре знають, що більше допомоги нашим захисникам, то більше ворогів вони знищать. Корабель, іди, геть, геть. Воїнам, ну, все одно їм треба підтримка людей, щоб вони бачили, що їх підтримують, ну, весь народ України. Більше допомагають це 41-му, бо там наче багато і друзів, знайомих. І 72-га. І оце зараз тепловізора купила на 110-ту бригаду. 116-й батальйон. Хлопці просили. Генерал-лейтенант Сергій Наєв сьогодні теж на ярмарку. Каже, мотивувати людей підтримувати українську армію – це теж частина шляху до перемоги. Той, хто вкладає у Збройні Сили України, вкладає у своє майбутнє. Тому що майбутнє, воно обов'язково буде здобуте Збройними Силами України на полі бою. І завдяки донатам, які надаються пересічними українцями, купуються відповідні прилади, які передаються хлопцям на передовій. Здається, що це маленька допомога, але це від душі. Сила в нашій єдності, і тільки разом ми спроможні перемогти ворога, переконані учасники та організатори ярмарк. І допоки в наших воїнів буде міцний тил, Збройні Сили України робитимуть все можливе, аби звільнити від окупантів рідну землю. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.